На сайтах управлінь охорони здоров'я та лікарень оприлюднюватимуть інформацію про наявні ліки. Таку пропозицію прем'єра раду вітали в Міністерстві охорони здоров'я. І вже з 1 вересня жителі зможуть побачити список наявних медикаментів з будь-якого закладу охорони здоров'я. Для закарпатських медиків така вказівка виявилася нескладною. Не вбачають у прийнятому рішенні ноу-хау в обласному тубдиспансері. Як виявляється, перелік наявних ліків тут пацієнти можуть бачити, як онлайн, так і в роздрукованому виді вже другий рік. Ми цю роботу розпочали ще у вересні 2016 року, коли на нашій базі проводився День депутата Закарпатської обласної ради. І одне з двох питань – це було саме впровадження цієї системи інформування пацієнтів про наявні медикаменти. Тому у нас ця робота проводиться. Зараз вона просто переноситься на електронні носії. Щотижнево ми будемо їх поновлювати. Робота в цілому досить об'ємна, але саме велика робота на початку. До вересня медикам необхідно внести списки всіх медикаментів, виписати їх кількість, термін придатності і щотижнево оновлювати перелік. Над нововведенням лікарі області вже працюють. Переконані, це допоможе уникнути непорозумінь між лікарем та пацієнтом. У нас вже є на сайті є ліки, плюс на нашому сайті весь перелік медикаментів, які наявні в диспансері. Це якби полегшує людям отримання інформації, і кожен пацієнт, коли планує своє лікування, зокрема, коли вже призначені якісь схеми, може подивитися, наявні ці ліки чи ні. Серед сайтів, де можна знайти інформацію про наявність ліків у тому чи іншому медичному закладі області, ресурс під назвою «Є ліки». Окрема сторінка створена і на сайті МОЗ. Жителі ж області кажуть, в країні медицина безкоштовна, тож переконані, що чиновникам краще варто зайнятися тим, аби списки препаратів завжди були наповнені якісними медикаментами. Треба б, щоб держава обеспокоїлася такими, щоб давала безкоштовні ліки